okay now. From the beginning. Проходить в Сан-Франциско. Це 49-й прайд-парад, один з найбільших в світі. Найбільше зараз проходить в Нью-Йорку, трошки менше проходить Сан-Франциско. Кажуть, щоб до Сан-Франциско приїхало приблизно 1 мільйон людей. При населенні Сан-Франциско 800 тисяч. А зараз прайд-парад застопорили, чомусь зупинили. Але дуже багато людей, дуже багато кольорових прапорів з веселкою. Атмосфера дуже весела, всі ходять, обнімаються. А інколи ходять і голі дивні люди, але загалом тут круто. Початок з 1969 року, коли в Нью-Йорку в барі, де збирались представники ЛГБТ-тусовки Stonewall, напала поліція і просто почала забирати людей в тюрму просто за те, що вони люблять не тих, кого треба. І саме тоді люди дали відсіч поліції, і через три дні після Stonewall люди зібрали перший несанкціонований прайд-парад. Вони пройшлись по вулицям Нью-Йорку, перекривали вулиці, перекривали дороги і просто пройшли, захищаючи своє право кохати кого завгодно. І отже, 50 років, це 49-й, я не знаю, одного року, напевно, не було, це 49-й прайд-парад. І люди все також захищають своє право любити і мати ті ж самі права, що й люди гетеросексуальної орієнтації. А зараз прийшов час нам трошки поговорити. Перше. Прайд-парад – це найкращий парад, на якому я був. Я не був на багатьох парадах. І це був мій перший парад в Америці.
але вся ця атмосфера, вся та кількість людей, які просто насолоджуються дійством, вона вражає. На прайд-параді були не тільки якісь організації, не тільки компанії типу Netflix, Facebook. На прайд-параді були вагончики міліції, фаєрфайтерів, пожежників, медиків, були політичні діячі. І, напевно, один з найсильніших моментів – це коли після, здається, меру їхав вагончик комунальних служб. І комунальні служби мало того, що махали всюди своїми прапорами, вони також збирали сміття, яке було на цій лінії, де проходив парад. І знаєте, що люди кричали? Вони їм хлопали і дякували за роботу. І це неймовірно мило і неймовірно зворушливо. Друге. Люди шикарно підтримують цих людей. Дуже багато людей не знають, про що прайд. Про що прайд-парад, тому що завжди хтось каже, що прайд-парад – це популяризація ЛГБТ, але це не так. Просто вкрадіть хвилинку свого часу. Почитайте, що сталося в 1969 році, що по всьому світу проходять прайд-паради. Прочитайте про сміливість людей, які вийшли на вулиці захищати свої права. Захищати ту можливість бути не таким, як всі інші, не таким, як було сказано нам, бути середовищем, в якому ми жили. Чесно кажучи, я читав, що було в Києві, звичайно, я читав про людей, яких вкрали, просто подумайте, люди вкрали біотуалети, взяли звідти гівно і порозпихали по 200 на 200 нацицюрників, щоб кидати в людей і кричати, що вони гівнярі. Ну, це реально якесь середньовіччя. ЛГБТ не популяризує, не каже, що всі мають бути ЛГБТ. ЛГБТ цей на прайд-парад святкує сміливість, святкує можливість любити і кохати. Одна з таких слоганів цього параду – це «Love always win». І коли ви кажете, що вони не мають права проводити паради, просто вдумайте, що вам заборонено кохати того, кого ви хочете. Вам заборонено створювати сім'ю з тим, з ким ви хочете. І вдумайтесь, скільки треба сміливості, щоб людям признатися, що ти не такий, як всі, і скільки треба витримати. По-третє, мене трохи дивують люди, які досі думають, що ЛГБТ – це мода, це популяризація. Водно, ви вірите в вакцинацію і завжди кажете, це довела наука. І те, що наука дуже багато разів каже, що ЛГБТ – це на генному рівні, я не дуже впевнений, на якому рівні це задається. Але, наскільки я читав, це люди просто такі. В кінці кінців, в нас є пінгвіни. Пінгвіни ж не дивляться серіали, вони не дивляться маркетингом. Вони просто геї, і їм це подобається. І особливо дивно слухати, коли люди кажуть, я не хочу, щоб це торкалось моєї дитини. Ви дійсно вірите, що ви зможете захистити дитину від цього, що відбувається навкруги? ЛГБТ – це вже давно нормально, напевно. Серіали, реклами, герої, спортсмени – дуже багато з них зробили камінг-аут. Дуже багато з них є відкриті геї. На параді люди не ховаються. Люди просто кажуть «я гей» або «я мама гея». І це нормально. Це здорове суспільство. Тож, камон, люди. Не ми маємо вирішувати, хто кого буде кохати. Хочуть кохати когось, хай кохають. А ви кохайте людей в своїй сім'ї. Це, напевно, єдине, що можна винести тут. Кожна людина має право створити сім'ю з тим, з ким вона хоче. І так. Да, в мене ще така, коротше, посил до цих чоловіків, які чомусь вважають, що геї можуть перетягнути їх на свою сторону.
чуваки, якщо вас не тягне до мужиків, вас не буде тягнути. Якщо ви переживаєте, що вас хтось перетягне на ту сторону, то в мене для вас новина. Ви гей. Ви просто ще самі себе не признали. Тож, ви гей. Але ведете себе як підарас. На все добре.